Минула доба у районі проведення АТО завершилася без суттєвих змін в обстановці. Противник і надалі поодиноко обстрілював позиції української армії на усіх напрямках, застосовуючи переважно піхотне озброєння. Так, на Донецькому напрямку під вогонь ворожих гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї наприкінці доби потрапили наші опорні пункти біля Авдіївки та шахти Бутівка. А з протитанкових гранатометів і озброєння БМП окупанти понад годину били на підступах до Кам'янки. На Приморському напрямку бойовики застосовували великокаліберні кулемети неподалік Широкіного та Старогнатівки, а гранатомет поблизу Водяного. На Луганському напрямку увечері майже півтори години проросійські найманці обстрілювали з 82-мм мінометів, автоматичних та протитанкових гранатометів наших захисників у районі Кримського. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні угруповання 12 разів порушили режим тиші. У відповідь на провокації наші бійці 8 разів застосовували зброю на ураження противника. Внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. Але двоє бійців дістали поранень, були оперативно евакуйовані до медичних закладів. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, перебування російсько-окупаційних військ на територіях Донецької та Луганської областей продовжує становити небезпеку для місцевого населення. Зокрема, після грошових виплат найманцям у так званих армійських корпусах різко зростає кількість злочинів і правопорушень, скоєних озброєними адептами руського миру у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння проти мирних громадян. Так, у Пантелеймонівці найманець одного з окупаційних підрозділів, перебуваючи у нетверезому стані, завдав важких ножових поранень двом цивільним особам та співробітнику так званого МВС ДНР.